Чи має бути прописано у договорі, або чи потрібно щоразу повідомляти власника квартири, хто і на скільки днів може приїхати в гості? Наприклад, від подруги орендодавець вимагав сплатити вищі комунальні послуги за 3 дні, на які в гості до неї приїхала мама. Вас, звісно, не можуть обмежувати у можливості мати гостей. Розглянемо 2 різні ситуації. Може статися, що до вас приїдуть гості на якийсь короткий час. Або може бути ситуація, що хтось, наприклад, із родини, захоче приїхати до вас і проживати довший час. Здавалося б, у ситуації, коли хтось приїжджає до вас на тривалий час, орендодавець міг би заборонити таке. Адже це на довший час, коли хтось заселяється до вашої квартири, точніше, до його квартири. Але навіть якщо орендодавець заборонив це в контракті, наприклад, ви живете одна у 2-кімнатній квартирі з кухнею, а 2+1 все ще досить велике для того, щоб у ній жило більше людей. І якщо приїде, скажімо, ваша мама жити, так це вам заборонити не може, щоб приїхав член родини. Він має право вимагати від вас повідомити про це, також через збільшення рахунків за комунальні послуги. Але навіть таке тривале проживання членів вашої сім'ї, підкреслюю, родини або близької людини, вам заборонити не може. Це не може бути чужа людина. Таке може заборонити. Наприклад, взяти зовсім чужого сусіда по квартирі. Єдине обмеження – це розмір квартири, щоб це було пропорційно. Наприклад, у квартирі-студії близько 10 осіб уже бути не може. Це непропорційно. Але якщо ваша мама приїде до вас до 2-кімнатної квартири, це безумовно ситуація, у якій вам заборонити гостей не можуть. Десь прописано конкретно, який тип квартири і скільки людей максимум може бути? Цього, на жаль, немає. Доведеться розглядати конкретну ситуацію. Як людина може оцінити, що є короткочасним візитом, а що тривалим проживанням? Це потрібно буде розглядати у кожній конкретній ситуації. Але у будь-якому випадку орендодавець не має права вам у цьому відмовити. Він має право вимагати, щоб ви його про це проінформували, але не може вам через це збільшити орендну плату. Щодо тарифів за служби, їх також ні. Вони у вас уже узгоджені. Але, звичайно, якщо у вас хтось буде в гостях, то збільшиться використання води, наприклад. І це відобразиться у річному рахунку. І тоді ви заплатите більше. Але орендодавець не має права підвищувати вам вартість тарифів або оренди. Якби вже це вийшло за межі прийнятних термінів, а тут доведеться, мабуть, розглядати кожен окремий випадок, чи хтось приїхав за кордону у гості та проживає тут місяць, чи вже живе тут півроку. Якщо хтось уже проживає дійсно довготривало, то, звичайно, ви вже автоматично зобов'язані повідомити про це. Але, знову ж таки, вам це не можуть заборонити, якщо йдеться про близьку особу, навіть якщо таку заборону було прописано в договорі. Коли приїжджають іноземці, то, власне, вони через певний час повинні повідомити у поліції якусь свою адресу. І тоді вже може дійти до того, що орендодавець не зобов'язаний давати згоду на реєстрацію іншої особи у себе за адресою в межах уже укладеного договору з кимось іншим. У себе на адрес. Так, дійсно. І, звичайно, потім на практиці складно знайти інструмент, як змусити орендодавця підписати цю згоду. У мене є рішення, яке ми зараз використали для однієї моєї української знайомої. Сама вона живе у Києві, але має тут сім'ю та проїжджає до них. Щоб вирішити це питання і уникнути дискусій з орендодавцем стосовно того, що вона буде інколи проживати у тій квартирі, ми чітко прописали у контракті, що є перелік осіб, які можуть користуватися цією квартирою, і не буде вирішуватися, чи йдеться про короткотермінове відвідування чи про триваліше користування. Тому що дійсно, вона іноді проживає у цій квартирі навіть місяць або і більше. Так що і це може бути виходом. Якщо ви вже знаєте, що до вас може приїжджати родина, варто пам'ятати про це при підписі договору оренди та внести такий перелік осіб або, можливо, підписати доповнення до договору оренди. Так, краще вписати туди більше людей, які зрештою не приїдуть, аніж навпаки. Саме так. Звичайно, це залежить потім. Потрібно дійсно сформулювати договір так, що ці особи не проживають там постійно, але іноді та тимчасово. Що деякий час вони можуть там перебувати. Тому що кількість осіб, які постійно проживають у квартирі, також впливає на розмір депозитів за комунальні та інші послуги. Переплата вам, звісно, повернеться, але ж хто хоче платити надмірно високі аванси? Якби ви написали, що у квартирі 8 осіб, а реально їх було би 3. Також у деяких випадках, наприклад, у нас, передбачені сплати авансів за воду відповідно до кількості людей, прописаних у квартирі. Так, дійсно. Таким чином необхідно визначити, хто там проживає постійно, а окремо осіб, з якими орендодавець погоджується, що вони можуть там проживати і не вирішувати, чи це на довший або коротший період. Вони можуть у будь-який момент приїхати, в лапках, як гості, і ви уникнете непотрібних дискусій.